właśnie pokazałam jej. I psioma, czycisz ją. Fajo. Mówię, trudno jest bez tyle osób, a ta już umie grać, więc ja umiem, no widać. Ona wie, które zwierzę jest na której kartce. Nie, po prostu wygrałam w różne odmiany. Rybka od cioci. Zawodnicy nam się już powykruszali. No ja tam wytrwałam do końca. Kiedy ta dziewczyna szła i te chłopaki były, bo droga szła przez ten cmentarz. Вот, бабця теж була на цвинтажі. Ну і ті хлопаки, бабця там бачить, що хлопаки розмовляють, що хочуть, ну, хоче ту дівчину зґвалтувати. Каже, ну, зараз напоїм її, ну, і тут. Бабця стала, а в нас, ну, у вас такі плити, а в нас кшес. Звиклий кшиш стоїть, такий дерев'яний. А у нас опомніки. Так, ну є опомніки, а є та, а то, але то свіже. І та бабця стала за тим кшижем, а там перед тим змерла людина. Ну, десь день чи два, як захоронили. І ті хлопаки стоять теж на цій могилі і мовлять до цієї кобети. Налили вудки і мовлять, пий. Та кобета, ні, не бе, ну, не буде. Та бабця з того кшижа достає рецю. Дайте і мені спробувати. Зараз це смішно, але один хлопак змер одразу, Сердюка бабахну. А дівчина з другим хлопаком до психіатричної клініки попали. Я би викітувала на місце. Який самохід мій на троці станув.